Разом з тим, в ході ліквідації наслідків негоди було залучено від комунальних служб лише 40 чоловік особового складу та 12 одиниць техніки. Це в містах Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Шепетівка, місто Старокостянтинів та Городоцькому районі. Врешті міст і районів, особливо на початковому етапі реагування, це перші день-два сили комунальних служб практично не залучалися. Однією з причин несвоєчасного залучення комунальних служб є відсутність більшості міст і районів області диспетчерських служб, до яких повинна надходити відповідна інформація, відсутність цілодобового чергування аварійних бригад, крім міста Нітішина, в жодній райдержадміністрації, місті обласного значення та об'єднаній територіальній громаді розмір резервного фонду не відповідає 1% від бюджету. Якщо взяти загальне накопичення місцевих територіальних резервів, в райдержадміністрації в містах обласного значення становить 79,4%, по об'єднаних територіальних громадах це лише 26,7% від затверджених номенклатур, затверджених головами об'єднаних територіальних громад. Забезпечити завершення заходів по ліквідації підтоплень, відновлені водопропускних споруд та організації належного життєзабезпечення населення. Забезпечити належну організацію місцевих комісій ТЕП та ЕНЕС та чергування як в райдержадміністрації та об'єднаних територіальних громад. На чергових сесіях місцевих рад розглянути питання і привести резервні фонди місцевих бюджетів у відповідність до нормативного 1% від бюджету.